Рік тому Українська автокефальна православна церква втратила свого предстоятеля – митрополита Мефодія. Родом владика був із Тернопільщини, а саме із міста Копичинці. Тому багато часу глава УАПЦ проводив саме на своїй малій батьківщині. Кожного разу було служіння в храмі Різдва Христового, збирали величезну кількість богомольців. Бувало таке, що людей було в храмі настільки багато, що вони виходили аж на цілу вулицю Руську, де проїжджа частина була. Стільки багато людей приходило на ці богослужіння. І сьогодні хотілося аби нагадати всім тим людям, що потрібно про нього пам'ятати кожного разу, намагатися робити все можливе, щоб продовжити його працю, його ті наміри, які він декларував кожного разу у своїх проповідях, посланнях і навчаючи людей. Пріоритетним у житті владики, пригадує його помічник, було створення єдиної в Україні помісної церкви. Я мав можливість працювати з митрополитом Мефодієм з 2007 року до початку 2013 року. Я виконував різні послуги біля владики. Будучи його прес-секретарем, хотілося б ще раз згадати про ту величезну працю в будівництві церкви, яку він розпочав. Можливо, йому не пощастило завершити її, але все ж таки він залишив свої наміри. Сьогодні будівництво церкви помісної – це життєво необхідна річ для того, щоб зберегти Україну цілісно і все ж таки досягнути цього європейського майбутнього, про яке ми всі так мріємо і так багато говоримо. Також митрополита Мефодія згадують як людину патріотичну та віддану. Кажуть, при будь-яких життєвих складнощах владика умів дати мудрі поради. Особливо мені сьогодні не вистачає його як мудрого порадника, його мудрих думок, порад. Завжди згадується, коли після подій Майдану ми з ним спілкувалися, він сказав таку фразу, що сьогодні багато хто молиться за те, щоб Україна була багатою. Насправді вона вже є багатою, і саме тому нам всі заздрять. Сьогодні в Україні не вистачає єдиного – це державного розуму. А він був не просто церковним архієреєм, він був справжнім патріотом своєї країни. Дякуючи йому, я написав багато пісень на духовну тему, розпинають Христа, молюся Боже за твій день. І завжди йому показую пісні, спочатку тексти розказую, він каже, пан, це дуже добре. Мав честь мати від митрополита мати нагороди. Нагородив мене першим орденом князя Костянтина Острозького. Але суть не в тому, це була десь, скажімо, якась така оцінка моєї скромної особи, моєї скромної роботи. Але саме головне, що я ще раз кажу, що в спілкуванні із ним в мене народжуються ці пісні духовні. Нагадаємо, помер владика на 66-му році життя у Києві від тяжкої недуги, а похований у Тернопільській церкві Різдва Христового.